замкнені двері та залишки свята у віконних проймах. Так зустрічає нині відвідувачів відкрита 2 місяці тому перша новозбудована в області амбулаторія сімейної медицини в селі Пільний Олексинець. Ті урочистості місцевий житель Володимир Чемес згадує й досі. Був я теж на тим відкриттю, гарно все показує, оце врачиха, кімната там є для одної сім'ї, та там для одної людини є для пари, пару, та його все, ну красота, от ваша машина, джип. Думаю, то що треба. Розійшлися, почаювали і бути здорові. Відкрили, і на цьому все закінчилося, каже місцева жителька Тетяна Пігняк. Та додає, лікарську допомогу селяни наразі отримують раз на тиждень у старому ФАПі. Раз в тиждень в середу є, а якщо треба, то в городок їздимо. Дуже незручно, бо надіялися, що буде якась допомога тут. А його немає. Але якщо немає на грошей на її утримання, значить не відкривають. На амбулаторію не виготовлені ще усі документи, розповідає виконувачка обов'язків старости села Пільний Олексинець Наталя Вовнянко. В зв'язку з тим, що тимчасово лікар наш сімейний, вона працює в місті Городок зараз в лікарні. Кожної середи на 10-ту годину вона приїжджає до нас на ФАПі і на ФАПі приймає людей. Просто це все тимчасово, оскільки ще не виготовлені повністю всі документи. З нового року, я думаю, з 1 січня наша амбулаторія вже запрацює постійно. Приміщення лікарської амбулаторії села Пільний Олексинець має бути на балансі Городоцької міської ОТГ. Та, у свою чергу, передасть його в оренду районному центру первинної медико-санітарної допомоги, роз'яснює секретар ради Городоцької міської ОТГ Олена Гріх. Наразі міська рада доопрацьовує усі необхідні документи на приміщення амбулаторії, додає чиновниця. Зараз фактично завершується здача даного приміщення і фактично служба єдиного замовника має передати міській раді декларацію. Є проєкт рішення, яке буде виноситися на 23 грудня сесія міської ради. І 23 грудня ми передамо цей об'єкт на ПМСД. Крім проблем з документацією, Олена Гріх виділяє іще одну – відсутність медичного працівника, який буде працювати в амбулаторії села Пільний Олексинець. Станом на сьогодні вирішується питання стосовно здійснення опалювання в даному закладі. Ну і ви самі розумієте, якщо не буде там кому працювати, то заклад працювати не зможе. Тобто потрібно знайти лікаря. Лікар для роботи в амбулаторії Пільного Олексинця є і чекає лише, коли амбулаторія запрацює, переконує заступник головного лікаря Городоцького районного центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Яворина. Такої амбулаторії, як Пільна Олексинецька, в даний час в структурі нашого закладу немає. Так, як всі документи, які мають бути, нам ще не передані. Тому наказу про відкриття даної амбулаторії в нас в закладі немає. Як тільки це все відбудеться, амбулаторія запрацює, є лікар Кобільник Марія Михайлівна. Так що все запрацює і допомога буде надаватися. Про свою готовність працювати у новозведеній амбулаторії села Пільний Олексинець говорить і лікарка Марія Кобільник. Там рахуюся на місці роботи направлено, так що це мій обов'язок там працювати. Я поки що приймаю раз в тиждень на фельдшерсько-акушерському пункті. Надалі, як буде тільки можливість, от коли буде передана будівля Городоцькому закладу, то я буду працювати в амбулаторії. Нагадаємо, сучасна амбулаторія сімейної медицини в селі Пільний Олексинець була урочисто відкрита 30 вересня цього року. Вона стала першою з 27 лікарських амбулаторій, які заплановано відкрити на Хмельниччині до кінця цього року, каже директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної адміністрації Яків Цуглевич. Ми вже відкрили 14 амбулаторій загальної практики сімейної медицини, решту плануємо до 31 грудня 2019 року здати. Департамент житлово-комунального господарства повинен передати на баланс громадам. Поетапно йде, приблизно 1-2 амбулаторії передача йде, і думаю, що до нового року всі передадуть, бо мусять передати, тому що фінансування з 1 січня. Повинно бути затвердити ОТГ на отримання комунальних послуг. Неля Шпулак, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.